Всім доброго дня. На огляді Dongfeng 404 G2 з примусовою гідравликою. Отак от в новому дизайні. На 40 кінських сил. З реверсом, синхронізованою коробкою передач. Два гідронасоси. Понижена, повишена блокування заднього диференціалу. По оновленню отакі от стоять гідроциліндри вже. Дві пари гідровиходів. Роздільна гідравлічна ванна. Коробка і мост. Раніше була сумісна коробка, зараз окрема. Так, це в нас заливна горловина гідравлику. Там он пробка і щуп на гідравлику. Сюди ось сопуни вивели із коробки і з гідравлики. От такий от трактор є по наявності. Кількість техніки обмежена. Замовляйте, привеземо. Доставка безкоштовна, без предоплати. Можна замовити онлайн. Перед відправкою вся техніка провіряється. Отак от він виглядає в кабіні. Це в нас реверс. Це рычаг у нас понижена, повишена. Вал відбору потужності. Бокова куліса. Це в нас підйом, опускання і плаваючий режим. Коли ми защелкуємо повністю сюди, це в нас плаваючий режим. Це в нас дві пари гідровиходів. Кого цікавить, звертайтесь, надам більш детальну інформацію по телефону.